Восьма година час новин на телеканалі «Ю1Бас». Мене звати Аліна Ященко. Зараз на території ландшафтного парку «Слов'янський курорт» ведуться роботи з демонтажу недіючої теплотраси. На думку голови міськради, документів на то дочірнє підприємство немає. Тому вчора депутати склали листа до прокуратури, аби ті перевірили діяльність підприємства. Ну, здесь вот клумба была, вот эти кустарники, полностью вот это было, полностью она засажена, полностью. Вот осталось только кусочки, видно, чтобы полностью дорожку сделали. Километрами разрыты траншеи, изымаются трубы, причем все это делается без учета того, что это особо ценные земли заповедные, в общем-то варварским методом все и брошено. Мы сегодня же составим обращение в прокуратуру для того, чтобы проверили исполнение приписа, который давала у нас ландшафтный парк и экологическая служба городская еще в начале прошлого года с термином дії 3 месяца. Вот посмотрим, пусть дадут оценку. Директор підприємства «Славкурорт» прокоментувати ситуацію пообіцяв сьогодні. Також сьогодні у Дружківці ховатимуть 43-річного військовослужбовця Збройних сил України Євгена Фурсова. Він загинув 23 лютого від прямого попадання снаряду. Сталося це під час обстрілу бойовиками українських позицій в Маріупольському напрямку. Служив за контрактом з осені 2018 року. До цього працював на Дружківському машинобудівному заводі. У чоловіка лишилася 18-річна донька, дружина та батьки. Прощання із загиблим розпочнеться об 11 годині, поховання – о 13 дня. В зоні об'єднаних сил провели навчання протиповітряної оборони. Радіолокаційні підрозділи за допомогою цифрових станцій вітчизняного виробництва виявляли літальні апарати противника. Вся інформація про порушення державного кордону надходить до пункту, за яким чергує військовий, після чого командувач об'єднаних сил має прийняти рішення щодо збиття порушників. Перший другому виявив нову локаційну ціль 155 на 159. Без сигналу я свій літак. Завожу 33 номером. 2033, 2033. 155 на 159. 15 днів назад зайшов на територію окупованої території Донецької та Луганської області безпілотник з території Російської Федерації «Форпост». Ми його бачили. Ну, по нашим даним, для перевірки системи ППО, так називаємо системи ППО противника. По нашим даним, розвідка доповідала, що тренування пройшло і висновок також, що система ППО противника не готова. 160 квадратних метрів маскувальних сіток передали військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Це 5 сіток вагою 70 кілограмів. Виготовляли їх 60 студентів першого та третього курсу протягом 30 годин. З самого початку мені особисто було досить складновато плести, тому що плететься квадрат, тобто від цієї балки до цієї балки, приблизно годин так 3, може годинки 4. То спочатку було важко, але потім вже звик, зараз плету вже третій рік, сплетено вже особисто мною сіток так 7. Плетемо, само собою, для українських бійців, для української перемоги і заради власної ідеї. Працюється, звісно, з хорошими думками, тому що ну, наша сітка, наша спільна праця може допомогти хлопцям там на сході. Вони там воюють, та, ну, для них потрібний надійний тил. От. Жартуємо, заряджаємо сітки позитивом, думаємо, їм там віддасться ця енергетика позитивна на фронті. Від початку року маскувальні сітки для військових на передову студенти відправляють у п'яте. Собівартість однієї сітки в середньому 200 гривень. Це вартість тканини, сітки основи, власне, цієї плетеної скапованої нитки, ось яка достатньо надійна, яка не рветься, і вона рік, два, три служить. Найважливіший компонент – це студенти, які, власне, в'яжуть. Це основа. Далі, сітки нам, власне, тканину, два джерела. Перша – це студенти, які збирають простирадла, приносять їх сюди. Це одне джерело тканини, друге – це Заліщицька швейна фабрика «Надійне НТІ» і Підволочиська швейна фабрика. Вони шиють військову форму, відповідно, відходи виробництва, власне, тканини дають нам, і з цієї тканини теж плететься сітка. І до новин погоди. Сьогодні на Донеччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів, вдень плюс 3 градуси, а на Луганщині мокрий сніг, вдень плюс 2 градуси. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Наступний випуск новин дивіться за півгодини. Бажаю вам наснаги та гарного робочого дня. До зустрічі!